Тапки, тапочки, капці, шальпанці, чуні, привіт! Як на рахунок пухнастих і затишних тапочок з овечої шерсті. Ці тапочки не тільки виглядають дуже мило та зручно, але також їхній матеріал є натуральним, що забезпечує максимальний комфорт вашим ніжкам. Вони дуже м'які та теплі, тому ідеально підходять на холодні зимові вечори, коли вам потрібно додатково розслабитися та зігрітися. Такі тапочки чудово підійдуть для будинку або кабінету, а їх широкий асортимент дозволить вам знайти модель, яка найкраще відповідатиме вашому стилю та індивідуальному смаку. Придбавши ці тапочки, ви точно не захочете їх знімати, адже вони стануть для вас найкращими друзями та надійними захисниками вашого комфорту. Основне. Країна-виробник – Польща. Матеріал верха – натуральна яшкіра. Матеріал – подкладки шерсть. Сезон – зима, весна, осінь. Тип тапочки – шлепанці. Колір різний, який схочете. Узори і принти тапки – жіночі, чоловічі, шкіряні на овечій шерсті. Легкі, удобні, жіночі розміри від 36 по 41, чоловічі від 40 по 46 розміри. Придбати можна за посиланням на OLX або Telegram в описі під відео.